Депутати Миколаївської обласної ради визнали Російську Федерацію державою-агресором. За таке рішення віддали 38 голосів народні обранці під час 13-ї позачергової сесії обласної ради 7-го скликання. Також сьогодні поставили крапку у питанні призначення художнього керівника Російського драматичного театру. На сесії працювала наша знімальна група і подробиці далі у сюжеті. До початку 13-ї позачергової сесії обласної ради 7-го скликання ще година, втім під будівлею мітингують портовики. Понад 200 робітників тримали у руках плакати та скандували. Поруч з мітингувальниками помічаємо ще групу людей. Це актори академічного художнього російського драматичного театру. Трудовий колектив прийшов підтримати Миколу Кравченка, втім усередину їх не пускають. Після суперечок з поліцією, охорони, п'ятеро представників театру все ж таки запросили до сесійної зали. 13-та позачергова сесія обласної ради 7-го скликання розпочала свою роботу. На порядок денний винесено 31 питання. Перше – про визнання Російської Федерації державою-агресором. Дане питання було розглянуто на засіданнях всіх постійних комісій. І скажу, що отримало підтримку майже всього депутатського корпусу. Але деякі депутати намагалися забалакати це питання, висловлюючи різні аргументи, починаючи з того, що це дасть з юридичної точки зору, і закінчуючи нібито спробами сформулювати більш жорстке рішення. Після нетривалих дебатів депутати взялися за електронні картки реєстрації. Рішення прийнято. Після голосування першого питання представники правоохоронних органів заявили, надійшов анонімний телефонний дзвінок про начебто замінування будівлі. Якщо депутатський корпус согласен продовжити роботу, ви голосуєте, ми обслідуємо це приміщення, закриваємо двері, далі працюємо здання адміністрації, до речі, вже евакуйоване. Ось такий варіант. Депутати вирішили продовжити роботу. Паралельно у залі працювали піротехніки із службовими собаками. Далі не менш резонансним питання щодо припинення трудових відносин із художнім керівником Миколаївського академічного художнього російського драмтеатру Миколою Кравченком. Всі керівники закладів культури обласних пройшли конкурс згідно чинного законодавства, в тому числі і пройшов конкурс художній керівник російського театру. Немає на сьогодні, згідно чинного законодавства, посади художній керівник. Є директор, художній керівник. І тому засновником являється обласна рада. Перед тим, як питання поставити на голосування, усі мали можливість висловити свої думки. Я служу цьому місту, цьому театру 50 років. 13 років возглавляю колектив, як лідер профсоюзу. Простите, я волнуюсь. Сейчас передо мной вам говорил наш начальник управления культурой. От первого до последнего слова это была ложь. Первый конкурс, который сфальсифицировали в одну ночь. И то, что сегодня проводили там тотальный диктант, и то, что там выделяются приміщення для сбору сепаратистов, и то, что там происходит в загальном, я вас очень прошу. Однозначно, наше місто сьогодні мирне. Однозначно, наші дітки сьогодні спокійно йдуть в школу. Отже, підсумки голосування. 38 за звільнення Кравченка, проти – 13. Рішення прийнято. Також депутати проголосували за призначення Артема Свистуна на посаду директора художнього керівника. Я вже казав, що тут є патріоти. І патріоти – це саме ви. Сьогодні ви зробили дуже важливу подію. Ви довели суспільству, довели нашій громаді, що ми здатні показати і відповідно довести нашу чітку позицію. Чітку послідовну позицію, про яку неодноразово наголошує наш президент. Серед питань, які були винесені на сесію, затвердження звіту про виконання обласного бюджету Миколаївської області, внесення змін до обласних програм, також затвердження програми розвитку комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт». Наталя Приходько, Андрій Завородній, телевізійні новини Миколаївщини.